І екстрена новина останніх хвилин. Сенат США проголосував за розширення санкцій проти Росії. Сенатори ухвалили закон щодо протидії російському впливу в Європі та Євразії від 2017 року. Це не лише означає, що санкції проти Кремля стануть ще жорсткішими. Це ще й ускладнить процедуру зняття санкцій. Трамп самотужки цього зробити вже не зможе. Лише вчора не ухвалювати нові санкції депутатів Конгресу просив державний секретар США Рекс Тілерсон. Мовляв, це може призвести до розірвання зв'язків з Москвою. Сенатори вирішили до прохань держсекретаря не прислухатись. Закон вже був ухвалений Конгресом. Після сьогоднішнього затвердження Сенатом його мусить підписати президент. За запевненням ініціаторів, розширення санкційного списку Трамп змушений буде це зробити, адже інакше він підтвердить припущення про його зв'язки з Кремлем.